Ферма сімейного типу відтепер є у селі Лоцькине Баштанського району. На урочистому відкритті побувала і наша знімальна група. В Миколаївській області на даний час створено 6 ферм сімейного типу. Ідею запозичили в канадських колег. Господарство родини Ходаріних розраховане на 20 курів. Наразі ферма налічує 11. Ми надаємо на цю ферму, які зробили реконструкцію або будівлю сімейної ферми, надаємо обладнання, це доїльний апарат, коврики, освітлення, таймер часу, клімат-контролер, клапани. Це все покращує умови утримання корів. Тваринництвом родина Ходаріних займається все своє життя. Відтепер робота у корівнику стала значно простішою. Зросла якість молока та в 2 рази збільшилися надої. Якщо повністю заповнимо ферму на 20 голів і ціна буде більш-менш ринковою, то тоді, звісно, сім'я запросто зможе прожити з цього. І крім того, мало того, що це наші 2 робочі місця, ще, можливо, ми зможемо і для людей в кооперативі ще, ну, як мінімум одне, а можливо, навіть 2 робочих місця. Для втілення проєкту в життя залучили чимало партнерів. Фірми, які виробляють молочну продукцію, благодійні організації тощо. Також Україна активно співпрацює з агентством США з міжнародного розвитку, яке тільки на цю ферму виділило 6 тисяч доларів. Уряд Сполучених Штатів зацікавлений в Україні, яка є стабільним та надійним торговим партнером. І уряд США зацікавлений в тому, щоб існували такі партнери. Вже завтра подібну ферму, розраховану на 30 курів, урочисто відкриють у Херсонській області. Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.